Коли ми говоримо про цінності душі людської, про справжні скарби рідного краю, про те, з чого починається наша культура, мимоволі в підсвідомості з'являються ті куточки древнього міста, де почуваєш себе найкомфортніше. Ужгородський альпінарій, який розташувався у підніжжі Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, знають і люблять не лише місцеві жителі, а й гості Срібної землі. Тут справді почуваєш себе особливо. І молодь, і люди старшого покоління, як правило, завітають до цього затишного скверика, аби відпочити душею. А от закарпатські майстри пензля полюбляють це місце під час проведення пленерів. Тут надзвичайна аура. Здається, весь Ужгород, як на долоні. Та й стіни музею допомагають творити дива. За вагомі досягнення у популяризації образотворчого мистецтва краю, у 1990 році музею було присвоєно ім'я корифея Закарпатської школи живопису народного художника СРСР, члена-кореспондента Академії мистецтв Йосипа Йосиповича Бокшая. Розділ образотворчого мистецтва Закарпаття найоб'ємніший за кількістю і обсягом представлених творів. Самобутня на теренах України Закарпатська школа образотворення відкрила світу творчість Йосипа Бокшая, Адальберта, Ерделі. До переліку славних імен, пов'язаних із Закарпаттям, відносили Гната Рошковича, Шимона Голоші, Дюлу Вірага. Свою батьківщину уславили творами Федір Манайло, Адальберт Борецький, Ернест Кондратович, Золтан Шолтес, Антон Кашай, Василь Свида та багато-багато інших. Мрії здійснюються, якщо є бажання, якщо є фанатична закоханість у ту справу, яку ти робиш, якщо є знання того, що ти робиш, якщо є фахова підготовка. А я би хотіла сказати, що Франциск Павлович, він має всі ті якості. Він володіє всіми тими якостями, які потрібні керівникові музею, не просто музею, музею художньої картинної галереї. Він сам є фахівець, він сам є художник, тому він прекрасно розуміється в тій справі, власне, якою він займається. Він прекрасний теоретик, у нього є таке, ну, навіть інтуїтивне чуття, естетичне. Він естет. Пане Франциск, ми переходимо від прози життя, такої необхідної прози для художнього музею, до творчості. Тож, з чого почалася творчість і коли? Для мене творчий процес досить рано почався. Наскільки пам'ятаю, то десь 4 чи 5 років мав, коли вже робив такі невеличкі якісь із пластиліну, там такі фігурки. Було дуже цікаво, що десь вже після смерті діда і бабці так була відкладена, так, у майстерні у діда була відкладена одна із перших моїх таких невеличких таких, ну, скульптур, умовно, дитяча така робота. Я пам'ятаю, він тоді ще мене так похвалив. І потім і забрав. Він оцінив, у нього таке добре око було, бо, наприклад, перший внук, який родився тут, де дід жив, це мій брат. Наприклад, він його дуже любив, і коли ще йому так 5-6 років було, або вже трохи старший був, то так попросив його щось намалювати. І коли він намалював щось, то він просто його так попросив, що Южику каже: «Пообіцяй мені, що ніколи не будеш художником». Тобто він як педагог все-таки все життя був педагогом. Дуже часто зустрічаємо такі речі, що не вміє робити, але учить. Або, а тут таке і в відношенні Ярделія, і Бокшая було, що і показати могли, і зробити могли. Це дуже важливо, чого виросла ця плеяда. Ну і до сих пір вона якось так
ну, присутня в Ужгороді, в Закарпатті. Якщо ваш дідо визначив долю старшого брата, то що сказав він з приводу вашої творчості? Чи дав добро? Добро дав. У мене навіть є такий своєобразний документ. Якось, ну, у діда була така привичка, що завжди бабусі на День Ангела, це літом, це не літом, це весною, коли починають розцвітати піони, то він завжди малював її натюрморт. Або обично піони були, або рози були, або щось таке. І я в свою чергу якось так зробив, що мамі на день народження, не на день народження, на, теж на День Ангела, це початок серпня, і теж намалював такий, виклав натюрморт собі вдома, так виклав, намалював. Ну, після обіду прийшов вже дідо і так похвалив мене, і взяв і сам підписав уже. Тобто в мене підписано ззаді, так взяв, і тоді вже підписав, він особисто підписав, підписався, ім'я моє написав, рік виконання. Тобто повністю професійно, як вже такі, ну, дорослі художники підписують свої твори. Ну, потім вона десь на виставці була, якісь молодіжні, вже не пам'ятаю так уже чітко, бо десь завжди, коли вже досить багато часу йде, то десь людина щось дуже чітко пам'ятає, десь щось, ну, більш-менш так розмите щось інколи. Ну, це вже таке, що десь треба попрацювати з цим, щоб... Але сам образність така, що все-таки, ну, так дав якби добро. Ну і характерно, що із 10 внуків я один художник. Мабуть, важко визначитися, який із жанрів живопису найближчий душі художника. Його палітра різнобарвна. І головне – велика повага до всього, що він робить, взявши до рук пензля. А також любов до мистецтва, яка ще в дитинстві була прищеплена йому геніальним дідом, корифеєм закарпатської школи Йосипом Бокшаєм. Роботи Франциска Ерфана завжди вражають своєю професійністю і оригінальністю. Відчутно, що художник вільно володіє технікою і технологією живопису. І, що важливо, правдиво відображає чи то стан природи, чи то стан душі людини. Його портрети вважають одними з найкращих. Він не лише розкриває характер натури, а й намагається проникнути у потаємний внутрішній світ. Я гадаю, що і навіть оцей сам факт його походження, ота спадкоємність у родині, вона якось і підштовхнула, і спонукала, і допомогла Франциску Павловичу в його роботі. А і в родині, власне, родина Франциска Павловича – це художники, дружина – художник, прекрасний кераміст, викладач коледжу художнього, син, до речі, у нас працює науковим співробітником. Так що це вже династія, яка почалася ще із Бокшая. І якщо вже говорити про продовження родинної традиції, ми знаємо, що дідо Йосип Бокшай був прекрасним художником, то Франциск Павлович продовжує саме цю традиційну лінію реалістичного закарпатського мистецтва, закарпатського малярства, саме реалістичну. Але це не значить, що він якось повторює уже освячені часом художні прийоми, тобто традиції, які вже напрацьовані десятками років, якісь шаблони або штампи, які давно вже знайдені, він їх ніколи не повторює. Продовжується оцю традиційну лінію реалістичного живопису, він все ж знаходить свої художні формули, він знаходить своє бачення, він знаходить свою лексику художню, образотворчу лексику, притаманну тільки йому, індивідуальну, як творчої, індивідуальної, неповторної творчої особистості. Працює в різних жанрах, в різновидах малярства, таких як пейзаж, натюрморт, портрет. До речі, я би хотіла кілька слів сказати про його портрети, бо це справді, по-перше, у нас мало хто пише портрети.
мало художників, які беруться за цю тему, бо вона дуже складна, ця тема, і не так легко написати портрет людини, не просто передати і зовнішню подібність, але передати характер, передати внутрішній світ. І треба сказати, що Франциску Павловичу прекрасно це вдається. Я мала нагоду спостерігати, як він працює над портретом. Він писав портрет мого чоловіка, був у нас вдома в творчій майстерні В'ячеслава, і я просто спостерігала за його роботою. Він пише надзвичайно швидко, надзвичайно енергійно, з таким емоційним запалом. Ну просто портрет людини, портрет характер, психологічний характер народжувався просто на очах. І таких портретів у нього ціла серія. І мені здається, що саме цими портретами він і завоював собі таку добру славу закарпатського художника-портретиста. Що таке портрет? Портрет – це, в першу чергу, портрет – це душа людини. Як вдало в одній творчій особистості поєднано кілька мистецьких талантів. Різножанровий художник, прекрасний кераміст, шедевральний майстер зі скла і металу, художник-реставратор. А все це вимагає неабияких знань і глибини як класичного, так і сучасного мистецтва. Про що мріє сьогодні Франциск Ерфан як творча особистість і як керівник Закарпатського обласного художнього музею імені Йосипа Бокшая, архітектурної пам'ятки і мистецької спадщини, яка нараховує понад 5 тисяч творів живопису, графіки, скульптури, декоративно-ужиткового мистецтва. Звичайно ж про те, щоб творіння рук людських, яке стало взірцем світової культури, жило вічно.